В парламенті має відбуватися чергове засідання Комітету з питань освіти та науки щодо формату вступної кампанії. І от якраз урядовий законопроект депутати змогли ухвалити лише в першому читанні. Точаться дискусії, за якими ми стежимо перед фінальним голосуванням. Яка позиція саме міністерства? Тому що депутати кажуть, що міністерство може міняти кількість предметів, міністерство має вирішувати 4 чи 3, складніші чи навпаки 4 прості, але депутати, частина наголошує те, що обов'язковою має бути історія України. Ну і хтось каже, що українська мова, а не математика, хоча це чи поєднано? Дуже дякую вам за запитання, дякую за увагу до освіти. Говорячи про освіту, ми говоримо про майбутнє. І, зокрема, питання щодо вступу завжди цікавили абітурієнтів, завжди цікавили батьків. Це саме той суспільний резонанс, який якраз таки і викликає певні урядові рішення, певні рішення, які стосуються і голосування народних депутатів. Позиція міністерства, як і в 2022 році, була одна – залишити максимально кількість українських випускників в закладах вищої освіти, фахової передвищої, професійно-технічної освіти саме України, щоб вони не роз'їхалися. Це саме основне. Тому і модель вступу формувалась виключно в такому контексті, перш за все, з урахуванням безпекового складу, перш за все, з урахуванням можливості складати незалежно від локації, в тому числі і для наших людей, які перебувають і за кордоном, для тимчасово окупованих територій. Позиція міністерства, як і в минулому році, по національному мультипредметному тесту складається, і в тому числі ми маємо узгоджену позицію вже майже на січень 23-го року, коли я особисто з головою комітету, з головою підкомітету з вищої освіти презентували саме модель вступу і чекаємо на ухвалення. Модель вступу дуже проста. Це є українська мова і математика – два обов'язкових предмети, які мають найбільшу прогностичну валідність і є обов'язковим при формуванні державної підсумкової атестації. А також один з п'яти дисциплін – це є на вибір. Тобто історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Дискусії, які точаться навколо історії України, вони мають під собою підґрунтя, але дитина, якщо вона готувалась до історії, зможе спокійно брати собі в тому числі і історію. Історію України знати важливо незалежно від того, чи вона буде поставлена обов'язковим для іспиту. Будь-який українець має знати, навіть з маленького віку, незалежно від того, чи це буде під примусом складання іспиту, це взагалі просто нонсенс, я вважаю. Математика – це є інструмент, який, зокрема, формує сьогодні високотехнологічне суспільство. Саме тому історія України і математика є в міністерстві, причому це узгоджена позиція, в тому числі і з комітетом, і з підкомітетом. Вчора відбулося засідання підкомітету з питань вищої освіти, де депутати повністю підтримали урядовий законопроект, скасувавши всі подані туди правки. Сподіваємось, що ми сьогодні на комітеті в 2 години саме буде підтверджена ця сама позиція. Дуже дякую за запитання. Ви слушно зазначили, що ми залежимо від голосування ж депутатів. Ви про комітет згадали, але коли все ж таки очікуєте на остаточне голосування в Раді, адже, напевно, має бути умовний дедлайн ухвалення рішення, після якого все ж таки, ми вже будемо говорити, що немає жодної загрози щодо підготовки до мультитесту. Ви знаєте, очікуємо якнайшвидше. Отже, відповідно до регламенту Верховної Ради України, висновок головного комітету та інші супровідні документи до нього надаються народним депутатам не пізніше, як за 10 днів до розгляду цього законопроекту. Тобто, принаймні, якщо сьогодні комітет, принаймні 10 днів, і ми сподіваємося, що все-таки ми будемо мати узгоджене парламентом рішення, яке конкретно вже підкаже кожному з наших абітурієнтів, яким чином ми все-таки будемо рухатись під час вступної кампанії 2023 року. Незалежно від того, який обере набір вступного тесту, тобто українська мова і математика обов'язкові, і один з тих предметів, незалежно від того, який набір вибере абітурієнт, він буде мати змогу вступати на будь-яку освітню програму, на будь-яку спеціальність.
Дякую. Давайте тепер згадаємо останнє довоєнне ЗНО. Там найгірший результат абітурієнти показали саме з математики. Кожен третій його просто не склав, хоча експерти з освітніх питань кажуть, що саме математика визначає здатність людини вчитися. Що стосується популярності цієї дисципліни у вишах? Вона з року в рік суттєво поступається гуманітарним спеціальностям. Чому, скажіть, пане Шкарле, така тенденція? Які загрози така тенденція несе? Чому така тенденція? Математика – складна наука. Математика, перш за все, знання математики закладається ще на рівні школи. Саме тому в базовому стандарті, в стандарті початкової школи і зараз стандарт, який ми готуємо по старшій профільній школі, ми намагаємось докорінно змінити взагалі і наповненість, і процедури, і формати, і методи, і моделі викладання саме математики для того, щоб для опанування цього предмету як такого, який нам додасть системного опанування взагалі всіх проблем, які існують, і практично застосування математичних моделей в нашому повсякденному житті. Дійсно, в дослідженні PISA 2018 ми мали 36% українських учнів, які не змогли продемонструвати навіть базовий рівень знань, і після цього було запроваджено обов'язкову державну підсумкову атестацію у формі математики у форматі ЗНО. Таке було, є, це якраз довоєнне те, що ви якраз таки сказали. Наслідуючи цю традицію і чітко усвідомлюючи, що математика є одним з пріоритетних предметів опанування взагалі-то нашого майбутнього, високотехнологічного майбутнього, нашого високотехнологічного суспільства, яке ми хочемо будувати. В грудні 2022 року урядом було ухвалено рішення про проведення в Україні дослідження PISA 2025. Ми його провели навіть під час воєнних дій. В жовтні 2022 ми провели чергове дослідження, і в 2025 році будемо проводити наступне чергове дослідження з базових знань з математики. І дуже пишаємось тим, що європейська спільнота нас підтримує в цьому надзвичайно престижному і репрезентативному інструменті PISA. Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Шкарлет, міністр освіти та науки України, був на прямому зв'язку з національним марафоном.